Так виглядає сонце у телескопі понад сотню крат. Чорні цятки на білому диску – це сонячні плями. Раз, два, три. Біля двох десятків. Так чітко побачили їх на власні очі 25 романівців з усієї Рівненщини уперше. Дотепер березнівчанка Валерія розглядала небо у телескоп тільки декілька разів. Раз в Італії та декілька разів на уроці фізики. Літня школа для них стала раєм спостережень за небом. Ми з групою нашою вперше дивилися на місяць, на різні зорі. Також спостерігали за нічним небом і дивилися на різні планети. А ще юні науковці спостерігали за Сатурном. Побачити стільки всього, додає вчитель, пощастило, бо небо було чистим. Та якщо навіть вони зрозуміють, що наука про планети та небо – не їхнє покликання, це також позитив. Діти знайдуть себе у іншому місці. Але ця закоханість у небо залишиться у них на все життя. Так як ми в основному спостерігаємо в місті дуже сильна засвітка. Ця засвітка дуже сильно заважає, тому якраз цей природничий збір в віддалений район, то доволі непоганий астроклімат, досить непогано видно. Не астрономом, а хірургом-кардіологом мріє стати Влад, але після того, як зазирнув у телескоп, почав марити планетами. Місяць, каже, до цього був просто блискучою цяткою на небі, а тепер це одна із найцікавіших планет із кратерами, морями. А ще хлопець відкрив для себе Сатурн. Кільця Сатурну – це доволі таки цікава штука. Астероїди, зоряний пил – це все перемішується і створюється кільце. Це дуже красиво. І в книжках стараються передати це так, як вони є насправді, але все-таки трохи не так, це набагато красивіше. Стати ближчим до неба й зірок, дізнатися більше про космос та світобудову можуть усі, кажуть умані. Астрономія, переконують, набагато ближча й досяжніша, ніж відстань від Землі до найближчої зірки. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.